поки ми з вами спали, вся ця чумна рада уночі підло протягнула закон про так званий ринок земель, а насправді про дерибан української землі і про обезземелення українських селян. Коли вам будуть розказувати в різні голоси слуги народу, ці антинародні слуги, Порошенко, Вакарчук, які допомогли Зеленському протягнути цей закон, коли вам вони будуть розказувати, що цей закон в інтересах українських селян, не вірте, тому що це брехня. Тому що чуйте, що вони говорять насправді. Учора Зеленський приїхав до парламенту і сказав, що дві головні вимоги Міжнародного валютного фонду для того, щоб отримати кредит, це продаж землі і так званий антиколомойський закон. Останній ми підтримуємо, тому що ті, хто вкрав з Приватбанку, з інших банків десятки мільярдів доларів, повинні ці гроші повернути українцям. Закон про розпродаж української землі ми не підтримуємо, тому що треба бути кінченими папуасами і мародерами, щоб під час чуми, під час фактично війни проти пандемії коронавірусу розпродувати за безцінь єдине українське багатство – українську землю. Кредити, які вони наберуть, набирали до цього 30 років і після цього все, що набиратимуть, або проїдатимуть, або розкрадатимуть. Земля, яку нам дав Господь Бог, повинна належати українській нації. І ні на які кредити вона не може бути розміняна. Міклухо Маклай колись у папуасів золото вимінював на брязкальця. Сьогодні нашу українську націю оці мародери при владі тримають за таких же папуасів. Коли вони набираються чергових кредитів, які не повертатимуть, тому що їх уже не буде, але землю віддають за безцінь. І тому цей закон не в інтересах українських селян. Тому що ні один селянин не може купити землю. У людей немає грошей. Вони не про селян думають. Вони думають про власні інтереси, про власні кишені, про те, як день простоять і ніч продержаться. Спочатку ця безглузда, некомпетентна, антиукраїнська влада довела країну до дефолту, до поразки, цей уряд самокатчиків, забрали в тисяч людей робочі місця, а тепер, щоб врятувати свою сраку від дефолту, вони набираються нових кредитів. Замість того, щоб радикально міняти економічну політику, замість того, щоб дати людям роботу, вони дають людям чергове ярмо на шию – кредити. Хто допоміг Зеленському прийняти закон про ринок земель? Порошенко, у якого фірма сільськогосподарська, яка обробляє сотні тисяч гектарів землі. Голосуючи вчора за закон про розпродаж земель, Порошенко фактично голосував за особисті власні інтереси. Що б він вам не розказував, але він завжди керується виключно власними особистими інтересами. Він 5 років був президентом України. Я мав можливість не один раз з ним як лідер фракції спілкуватися. Всі свої розмови Порошенко починав і закінчував особистими питаннями, куди намагався втягнути і нас. І коли ми його відштовхували, коли ми не йшли на поступки, він фальсифікував проти нас кримінальні справи. Порошенко, на жаль, не змінився. Власні особисті інтереси у нього завжди були, є і будуть на першому плані. Другий, хто проголосував за дерибан землі, це так звана фракція «Голос». Безголосий, без'язикий, без'яйцевий голос на чолі із Сім Вакарчуком, для якого немає українських інтересів. Тому що він – це команда Сороса, для яких ключове – це українські ресурси, українська земля і українські трудові люди. От що для них головне треба від країни. Коли вам розказують, що Міжнародний валютний фонд хоче для України добра, не будьте такими наївними. Міжнародний валютний фонд – це політична організація, яка дає кредити під низькі відсотки, але під великі політичні умови. Немає ні однієї країни в світі, яка стала сильною завдяки порадам Міжнародного валютного фонду. Кредити Міжнародного валютного фонду – це виключно подушка, яку будь-яка влада має використовувати, щоб стати сильнішими, а не залежними. У тому й полягає мистецтво, щоб домовлятися з Міжнародним валютним фондом на вигідних для України умовах.
Нинішня влада на це не здатна. Вони починають нам розказувати, що ми не можемо отримати гроші від МВФ на боротьбу з коронавірусом, якщо не продамо землю. Це брехня. У Міжнародному валютному фонді є програма в 1 трильйон доларів на боротьбу з коронавірусом, де уряд країни, яка потребує цієї допомоги, повинен надати заявку і обґрунтувати необхідність надання цієї допомоги. Багато країн в світі вже так зробили і отримують цю допомогу. Українська влада, замість того, щоб отримати як мінімум 2 мільярди доларів невідкладно на боротьбу з коронавірусом, вони як мародери під час чуми, під прикриттям начебто боротьби з коронавірусом, розбазарюють, дерибанять, грабують українську націю на найцінніше, що в нас є – українську землю. Вони злодії. Це кінчені подонки, які виключно на перший план ставлять власні інтереси. Лідери нації об'єднують націю у боротьбі проти пандемії коронавірусу, у боротьбі за економічний добробут своєї нації. Мародери, які при владі, користуються моментом, щоб у найтяжчий для нації час пограбувати її. Коли сьогодні люди керуються страхом, коли українці залякані, коли українці мільйони сидять без роботи, без зарплати, в своїх квартирах і будинках нікуди не виходять, у цей час під покровом ночі, під страхом, загальнолюдським, загальносуспільним страхом протягувати закон про дерибан земель, це величезний, величезний злочин і проти нинішнього покоління українців, і проти наступних поколінь українців. Так роблять виключно люди, в яких немає ні честі, ні совісті, які зловживають владою для того, щоб набити власні кишені, для того, щоб позбавити українців майбутнього. Так вони робили, розпродуючи маски і захисні засобами, коли весь світ волав про чому пандемію коронавірусу. Так вони роблять і зараз, для того, щоб набратися чергових кредитів, щоб покрити власну некомпетентність, власну нездатність проводити нову економічну політику, робити Україну сильнішою. Вони набираються кредитів, щоб виграти час для себе, забираючи цей час і забираючи майбутнє в України і українців.